Порадник я так упорядкувала, щоб він був корисним і таким дієвим, ефективним. Є також у пораднику такий розділ «Царство рослин», називається «Природні барвники», «Царство рослин». Тобто я так націлюю людей на роботу зі свіжими рослинами, що переконую, що це цікаво. Цікавіше, ніж піти в аптеку і купити вже готову, заготовлену ромашку чи безсмертник. Що цікавіше піти десь все-таки в сад чи в ліс і знайти там свіжу цю рослину, от виявити, що це саме вона. І до того ж, тут рослини перечисляються ті, які доступні в Україні. І тут розміщено в пораднику 14 рецептів, от вони так ідуть всі по порядочку розміщені. От за яким принципом я їх розміщувала, а за тим принципом, як вони за часом зростання. От першою з'являється кропива, вона першою тут і зазначена. Всі рослини, вони здатні пофарбувати писанку. Практично кожна рослинка, яку б ви не взяли, чи травичка, чи листя там, з акації, листя з клена, будь-яка рослина пофарбує, але не всяка рослина дасть вам такий готовий, насичений тон. Тому треба знати все-таки найсильніші оці барвники і ними користуватися, щоб бути так задоволеним від своєї роботи. От. І більшість рослин, що цікаво, вони фарбують у жовтий колір. Неважливо, що це листя зелене, воно пофарбує в жовтий колір. І більшість квітів теж фарбують у жовтий колір. Ну, от березові сережки – це гарне джерело жовтої барви. Цвіт бузини в жовте пофарбує. Ромашка, звісно ж, пофарбує в жовтий. Це всі, мабуть, знають, тому що коли вариш її просто в посуді, то і посуд фарбується в жовте. Якщо більшість рослин фарбують у жовтий колір, то наступне, що нас зацікавить, а які ж рослини фарбують у червоний? Тому що на писанках ми знаємо, які кольори найчастіше відтінки – це жовтий, червоний і чорний. Здебільшого всі писанки мають ці відтінки на собі, ну, більшість писанок. І що цікаво, в Україні не росте таких рослин, які б фарбували у червоний колір. Ну, це так, це правда. Є марена красильна, але це не суто українська рослина, це така більш азійська, вона росте на Кавказі, там в Росії. Але її можуть вирощувати і в нас, особливо там на півдні, вирощують успішно, продають, фарбують не квіти, не листя, а корінці. Можна їх купити, вже готові, засушені, пофарбувати. Ще цікаві в роботі ягоди. Чим вони цікаві і чим вони зацікавлять читачів, скажімо, які будуть знайомитися вперше з царством цих природних барвників, зацікавить їх те, що ягоди швидко фарбують. Кропиву потрібно витримати в кропиві 12 годин писанку, щоб отримати хоч якийсь результат видимий, а з ягодами там дуже швидко. 5 хвилин і готово, вже синя писанка буде чи крашанка. Тобто можна використовувати шовковицю чорну, чорниці, ягоди бузини чорної. Я думаю, що пофарбує і черемшина, ожина навряд чи, я пробувала щось, не склалося у нас з ожиною, а от переважно такі от ягоди, які мають синій колір, вони фарбують у синю таку барву. Але теж там є свої нюанси і потрібно їх враховувати. Чорниці дуже благодатні для писанки, для цієї роботи писанкарської. Чому? Тому що вони як ґрунт теж дають різноманітні відтінки. Ну от, наприклад, ромашка вам пофарбує тільки у жовтий колір. У червоний вона вже не пофарбує, в зелений вона не пофарбує, тільки якщо на неї накласти інший барвник. А чорниці при накладанні можуть пофарбувати і в синій, і в ліловий, і в фіолетовий, і в коричневий, і в оливковий, і в бірюзовий, і в чорний. Ну все вони фарбують, тільки крім червоного, напевно, там, і ну, не коричневого, а такого темного якогось. Навіть шоколадний вони відтінок фарбують. Але це треба знати, що на що накладати. Там певні свої. Чорниці дуже цікаві в роботі, але вони до сонця трошки нестійкі. От. Переважно природні барвники, вони до сонця нормально так не вигорають, нічого з ними не станеться. От, а чорниця з часом, якщо на біле яйце накласти, просто так біле яйце пофарбувати чорницями, то з часом воно може трошки вицвісти. Але це якщо на біле яйце, якщо ви пофарбуєте вже жовту писанку там, чи червону в чорницях, то всі ці барви збережуться нормально. От я навіть експерименти такі проводила, коли брала писанку на анілінових барвах і писанку бузинову, вже готову. От, брала воду і в воду клала цю анілінову писанку. Вона зразу текла, з неї зразу ця вся барва сходила, з'являлися такі розводи, плями. А цю бузинову писанку я клала так на дно чашки, вона повністю покрита була водою, і ніяких там з неї
джерелець барви не витікало. Вона так і лежала собі, як, наче води там і немає. Тобто вода на неї не впливає, сонце також. Стійкі вони, ці природні барвники, це такий міф, що природні барвники, вони вигорають, тому ними не користуються. Ні, ними не користуються, тому що це затратно в часі. Мене свого часу здивувала мальва. Здавалося б, така звичайна квітка, яку всі знають, вона традиційна, можна сказати, на різних там картинках, де українське село, то обов'язково там буде біля хати рости така висока мальва. Вона цвіте різними кольорами – жовтим, білим, червоним, темно-синім. От. Але що цікаво, червона квітка мальви фарбує яйце в зелений відтінок, і до того ж насичений такий, який нагадує траву. Тобто не потрібно ніякого ґрунту. Мальва біле яйце зафарбує в зелений такий відтінок. Дуже гарний і красивий. Цікавим барвником є бузина. Напевно, всі знають, що бузина фарбує, бо старше покоління ще розповідає, як вони писали якимось там бузиновим чорнилом у школі, я знаю. Хтось розповідає, як у них там бабусі фарбували тканини бузиною, там якийсь одяг. Ну, тобто, це так відомий барвник у нас український, бузина. От, але не всі, мабуть, знають, що бузина на писанці дає такі гарні сині відтінки. Дуже темні, глибокі барви, які нагадують мені нічне небо. Тому я говорю, що це небесні відтінки, не джинсові там, а саме от небесні відтінки. І чим бузина хороша? Тим, що вона фарбує в будь-якому вигляді. Якщо ви зірвете свіжу ягоду, вона пофарбує дуже гарно, насичено. Якщо ви зірвете і заморозите, і потім дістанете з морозилки, вона теж дуже гарно пофарбує, без проблем. Якщо засушите, я, правда, так не фарбувала, але є такі у мене знайомі, які фарбували сушеною бузиною. То казали, що теж фарбує дуже гарно, вдало, все отримується. От, і бузина така вона сильна, що з часом, поки ви будете тримати писанку годину, другу, стане вона такою темною, ну аж чорною. Ще один важливий момент, і він тут присутній у пораднику, це стосується він цей момент протрави. Що таке протрава? Це такий допоміжний, скажімо, елемент у барвнику, який допомагає закріпитися барві на яйці. Без цієї протрави природний барвник не буде фарбувати писанку. Навіть коли ви купуєте в магазині барвники, все одно ви туди додаєте у ложку оцту. Це теж протрава, яка допомагає закріпитися. У природним барвникам здебільшого оцет не потрібен, а потрібні алюмокалієві квасці. Ну, ще галун, коротко його називають. Це подвійні солі стерчаної кислоти. Вони доступні в аптеках, продаються, безпечні. Їх використовують для виготовлення кремів, косметики. Це такий дезінфікуючий засіб, тобто він безпечний. Можна потім їжу навіть вживати, якщо ви для освячення будете готувати крашенки, писанки. Чому треба рослинами? Ну, тому що це робить писанку унікальною. І це самого майстра дуже розвиває. Тобто, мені здається, коли ти працюєш весь час з одним і тим самим, в тебе може бути розвиток в чому? В орнаменті, там, ти можеш якісь композиції нові придумувати. Але спосіб роботи, всі ці обладнання, тобто все це воно залишається те ж саме. От, а коли працюєш з рослинами, то там кожного разу щось таке з'являється нове, цікаве. Може бути писанкотерапія, тому що коли пишеш, то ти не тільки відчуваєш на дотик, ти ще й чуєш певні звуки, ти вдихаєш запах воску, ти бачиш приємні гарні відтінки, свічку бачиш, яка горить. Коли пишеш по яйцю, то писачок видає такі звуки, пошкрябуючі, такі цікаві. Ну, от мені вони подобаються, вони мене заспокоюють. Ну і можна сказати, що писанка – це певна така філософія, тому ну, це зусилля над собою. Все-таки треба сісти спокійно, взятися за роботу, довести справу до кінця. Це треба привести свої думки в порядок,
крім того, що ми візуально сидимо спокійно, у нас повинен бути спокій там, в голові, всередині, не думати про щось погане, або взагалі ні про що не думати, а тільки от пишеш і пишеш. Це ж складно зробити над собою зусилля. Спробуй ні про що не думати, скільки тебе наскільки тебе вистачить, на 20 секунд від сили може. От скільки, мабуть, дихання ми можемо тримати, стільки ми можемо свої думки тримати. Це такі необуздані штуки, наші думки, ми над ними не маємо влади насправді. У нас постійно якась каша в голові, а от писанка допомагає нам привести наші думки в якийсь певний порядок, розставити все от по шухлядочках, по поличках. Вона теж змінює нас зсередини таким чином. Можна говорити і про писанку-терапію.